Капанове, ladies and gentlemen, добро пожаловать, ласково витаємо and welcome. Меня зовут, да, вы можете аплодировать. Меня зовут Кал Джентри, и я по военному званию майор. И я очень рад быть ведущим этого великолепного вечера музыки. И, ну, мы готовы к этому вечеру сегодня. Отлично. Но я обещаю вам, что нам будет очень весело сегодня вместе. Но я хочу поблагодарить оркестру за возможность сопровождать их во время этого масштабного тура по Украине. И я тоже хочу объяснить вам кое-что о программе, которая существует у нас в ВВС и которая помогает тем военным, у которых есть знания и навыки иностранного языка. Я уже принимаю участие в этой программе несколько лет, и программа существует, чтобы мы не потеряли те навыки и то знание языка иностранного, потому что это очень легко делать без практики. Але, дивитесь на те, що я в мене вже непогано говорити російською мовою. Сьогодні з вами я хочу практикувати трошки мою українську мову. Якщо ви не проти, я хотів би з вами сьогодні тільки говорити українською мовою з цього моменту. Домовилися? Добре, ще дякую за те. Я теж радий знаходитися в Україні, тому що це місце, де я жив 2 роки, нещодавно, де я вивчив російську мову, де я вчив українську мову і де я познайомився з багатьом щирими людьми, і де я дізнався про щедрість, вічливість і доброту українського народу. Для нас це велике задоволення виступати сьогодні в Дніпрі. Нам дуже сподобався наш час в цьому місті, де вчора ми зграли рядом за студентами і з музикантами міста під час Battle of the Bands. Ми розпочнемо сьогоднішній концерт за вшанування наших країн. Леді та джентльмени, будь ласка, подивіться на виконання національного гімну України і також вшануйте національний гімн Сполучених Штатів.
Щиро дякую. До американського композитора Чарльза Букера написати новий музичний твір, який став би витвором дружби і довіри між людьми України та Сполучених Штатів. Містер Букер вирішив використати теми з національних гімнів України та Сполучених Штатів. Містер Букер хотів, щоб це закономував їх так, щоб вийшла єдина музика. Прислухайтеся уважно, і ви почуєте, як композитор використовує найбільш виразні елементи кожного з національних гімнів, щоб створити справжній твір мистецтва. Зустрічайте з мною дружні варіації. Thank you.
Вони існують і в Україні, і в Сполучених Штатах. Негараздом. Повітаємо рядового авіації першого класу Линду Касул. Вона воспіває пісню Аделі. We will stand tall and face it all.
гостима нашего концерта сьогодні. А нас зараз перевер 15 хвилин. Як дела, тебе спрошу? Good? Good. Заберешь там? Да, да. Thank you.
готова танцевать с нами. Я вас бачу. Потім. Потім. Гарно. Музика єднає культури і об'єднує людей. Наступна пісня про красу, яку в житті знаходить кожен. А я впевнений, що ви цю пісню знаєте. Це пісня Луї Армстронг. Це чудовий світ. Thank you.
подобаются те песни, когда ты спеваешь украинскую мову? Так, я тебя могу спевать, так и ты. У меня есть один секрет, але про це поговоримо пізніше. Дякую. Дякую. Знаете Аделу? Да! Я нагадую, что мы хотим чути ваши голосы та підтримку. Я чую. Нічого, якщо ви не зможете гарно співати, тоді танцюєте. А якщо ви не знаєте танцювати, не знаю, чим вам допомагати тоді. Будь ласка, вітайте рядового першого класу Линду Касул. Вона воспіває об'єднуючий світ однією нотою.